Діти із Вінницької команди вперше беруть участь у західноукраїнській лізі з дитячої легкої атлетики. Перший старт в Тернополі був, можна сказати, вдалий. В Хмельницьку чуть-чуть діти перехвилювалися, хотілося б краще. Сьогодні приїхали, сподіваємося показати найкраще, що ми можемо. В мене приїхала найкраща школа міста Вінниці, сама спортивна школа, яка є переможцем спартакіади школярів міста, області. Олександр Чорний легкою атлетикою займається 2 роки. У мене найкраще виходить біг на лесінки. Дуже швидко ноги переміщаю. Руслана Магурська – одна з лідерів своєї команди. Приїхала дівчина із Ужгорода. Чуть-чуть важко було, не зовсім. Мені подружка порадила. І ми перед тим ходили на гандбол, а тепер мені більше сподобалось тут, ніж там. Усі команди складаються із 12-річних легкоатлетів. Сьогодні на манежі зустрілися спортсмени з Вінниці, Ужгорода, Тернополя, Хмельницького, Луцька та Івано-Франківська. Кожна команда складається з 10 людей. Вони виконували 6 випробувань – стрибки, метання, швидкісні естафети, долання бар'єрів та комплексну естафету «Формула-1». Кожна з областей провела свої відбори, тому тут кращі команди кожної території. Уже відбулось 2 етапи. Перший – Тернополі, другий – Хмельницьку. Сьогодні Івано-Франківськ приймає 3-й фінальний етап Західноукраїнської ліги. Наші школярі – це 5-класники, хлопці, дівчата, склад команди – 4 хлопці, 4 дівчини і 2 запасних. Західноукраїнська ліга з дитячої легкої атлетики відбувається вдруге. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА «Карпати».